В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Добрий вечір. У рамках серії заходів із попередження надзвичайних ситуацій на воді миколаївські рятувальники організували рейд в акваторії пляжу «Стрілка» та на Флотському бульварі. На катері рятувальники патрулем пройшли близько 4 кілометрів річкою Південний Буг та Інгул. Порушень правил безпеки на воді не виявили. Потім на березі, на Флотському бульварі та на пляжі «Стрілка» рятувальники проінформували жителів міста про правила поводження на воді. Будемо старатися. Нагадуємо основні правила безпеки поводження на воді, а саме – не запливати за буйки, довго не засмагати на сонці, можливо отримати тепловий удар. Доглядати за дітьми. У разі виникнення надзвичайної ситуації телефонувати за номером 101. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські правоохоронці продовжують боротьбу з нелегальними мігрантами в рамках загальнодержавної профілактичної операції «Мігрант». Цими вихідними поліцейські виявили у селі Коблеве 16 іноземців, які порушили міграційне законодавство. На Чорноморському узбережжі поліцейські виявили 3 громадян Азербайджану, 1 Туреччини, 2 Туркменістану, 6 Конго, 1 Гана та 3 Нігерії. Вони працевлаштувалися кухарями у кафе, продавцями на місцевому ринку, перукарями, не маючи на це спеціальних дозволів. Серед них і студенти, які приїхали підзаробити на літніх канікулах. Іноземці притягнуто до адміністративної відповідальності. До Державної міграційної служби в Миколаївській області поліцейські направили подання щодо скорочення строків перебування в Україні та примусового повернення зазначеним іноземцям. Також відносно роботодавця склали протокол. Порушення порядку працевлаштування, прийняття на навчання, надання житла, реєстрації іноземців та осіб без громадянства та оформлення для них документів. Загальна сума штрафів склала 28 тисяч 900 гривень. У Христофорівському лісі Баштанського району відбувся всеукраїнський байкерський фестиваль «Чупакабра». Захід організували у форматі мотопікніку. На мотопікнік приїхало 54 байкера. Серед них 28-річний Дмитро Бутенко з Баштанки. Чоловік їздить на Мінську. Керує мотоциклом 3 роки. Подорожує. З жінкою вже минулого року зробили 2 невеликі мотоподорожі по області. Відвідали, є таке урочище Монастирище. Це вже ми аж виїхали в Кіровоградську область, виявилось в кінці. Дуже гарні краї в сторону Софіївського водосховища. Потім восени відвідали Нову Каховку Херсонську область. Тобто і були, залишились дуже задоволеними і здивованими, що навіть на старому, найдешевшому, найслабкішому, можна сказати, байку серед нашого ряду, що є в Україні, старих і нових, можна якби досить непогано подорожувати по області та в сусідній області. Байкер розповів, чому обрав саме мотоцикл. Це таке щось... захоплююче, заманююче, це взаємодія така з механізмом, але ти відчуваєш, що ця залізяка, вона і залізяка, але в ній є щось більше, якби. Ти його відчуваєш, ти його хвалиш, дякуєш йому, що він тебе довіз, не підвів. Співорганізатор фестивалю – громадська організація «Христофорівці». Голова Лариса Хрустовка розповіла, чому обрали саме Христофорівський ліс. Сам ліс, він історичний, тому що у нас у Христофорівці є музей, який
є кімната, приурочена Миколі Миколаївичу Аркасу. Це аматор, це людина, яка багато зробила ще в той час, в 17 столітті, для України. І ось, зокрема, це він насадив уже почав, як початок цього лісу дав. Ось там у глибині лісу є Аркасове джерельце. Там, до речі, дуже гарна джерельна вода. Мотопікніки Чупакабра 7 років поспіль влаштовував на місцевому рівні. Цьогоріч захід вперше вийшов на всеукраїнський рівень. Фестиваль вперше був проведений в 2010 році силами місцевих хлопців-байкерів. Потім цю ідею підхопили ми, баштанські мотоциклісти. Ось, і почали його розвивати потихеньку. В цьому році вже більш серйозна підготовка проведена. Ви бачите, сцена хороша, апаратура, музиканти гідні. Тобто він розвивається потроху. Для байкерів влаштували мотоконкурси. І так, конкурс у нас ізисканий. Нужно бути дуже акуратним чоловіком, щоб хорошо з ним справитися. І так, у нас будуть в кожному заїзді участвувати по 2 байкери. От підніміть вверх те, що у вас є. Це такі дерев'яні ложки. Наші учасники перші готові? Готові. І так, зараз їдуть тільки ті, у кого шарики є. Ну, зато посмотрим. Останется шарик, останется, ну вот, собственно, вот у нас шарик. У конкурсі на найголосніше ревіння мотору переміг 36-річний миколаївець Олександр Бойченко. Байкер жартує, народився на мотоциклі. Я в байк-культурі з народження. У мене мама при Союзі займалася мотокросом. І на 7-му місяці вагітності вона поїхала на союзні змагання, поки батько був на роботі. Тому я, в принципі, народжений був на мотоциклі. У 16 років мені батько подарував, як і обіцяв, якщо народиться перший син, він подарує мені яву чорного кольору. У Союзі яви тільки червоні були, а в Чехії вони були різних кольорів, продавалися. І батько, як і обіцяв, якщо народиться перший син, на 16 років подарую йому чорну яву. На 16 років він подарував мені чорну яву. Перший мотоцикл, який з'явився у мене. Розважали публіку рок-гурти Freedom, You Peppers та Beast Aria Cover. Завтра планують зробити фестиваль міжнародним. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому у мене все, а вже о 19:20 дивіться програму «Тема дня». Сьогоднішній випуск присвячений профілактиці аварійності на пасажирському транспорті. Чи можливо створити безпечні умови для перевезення пасажирів? Ведуча програми Анета Рашевська дізнається у начальника управління Державної служби України з безпеки на транспорті Олександра Гринюка. Свої питання ви можете поставити за телефоном прямого зв'язку 47 74 72. А я з вами прощаюся, зустрінемось о 19:00. Гарного вечора!